Усе нібито відремонтували, проте, як завжди, існує багато але. Підрядна компанія завершила роботи із заміни водопроводу на Осипова, через який центр Одеси 3 місяці потерпав від заторів. В «Інфоксводоканалі» повідомили, що гідравлічні випробування показали необхідність відкопати засипні раніше стики ближче до Великої Арнаутської. Йдеться максимум про 3 дні роботи, але для цього потрібна суха погода. Нагадаю, що ремонт аварійного водопроводу на Осипова розпочався у листопаді 2021-го. Для проведення робіт перекрили 2 вулиці – Осипова та Велику Арнаутську. Це спровокувало справжній транспортний колапс. Через місяць Велику Арнаутську відкрили, і ситуація трохи покращилася. Спочатку роботи обіцяли завершити до 28 грудня, проте реконструкція затягнулася через те, що поруч виявили комунікації, які не нанесені на жодну схему. Такою є офіційна версія. Тож дорога на Осипова у найкращому випадку з'явиться, мабуть, коли зійде сніг.